Так, отут, значить, найкрутіші художники України живуть, да? Ні, не найкрутіший. А який? Я портрети рисую, може і найкрутіший. Портретист, о! На увазі, чи малюєш, ну, тільки олівцями, чи ти ж малюєш і фарбами, і... Так, і фарбами малюю. А чим більше подобається? Фарбами, ну просто зараз заказують портрети, ну портрети бистріше малювати олівцями. Олівцями? Да. Я що більше подобається, ікони малювати чи портрети? Чи Сімсона? Хороший вопрос, чи Сімсона? Ця кімната буде повністю зроблена, всі обої будуть здерти. Здерті і зверху теж обоя, яка висить, теж буде здерта. Ага. Вона повністю буде зашпакльовуватись і замазуватись повністю водоемульсіонкою. Тобто це буде як великий лист. Ага. Великий білий лист, на котрому можна буде малювати вже що завгодно. Є вже якийсь приблизний дизайн, що б ти хотів тут бачити? Тут буде повністю... Зображено 864 серії Сімпсонів. 864 серії Сімпсонів? Да. Нічого собі. Це така, ну, вона трохи буде така... Піта Капелу, тільки Сімпсонів. Така психодел кімната, знаєш? Якщо весела буде дуже кімната. Весела. Дуже весела кімната, так що якщо люди будуть вже заходити сюди, будуть тільки посміхатися, набиратися настрою, тому що... Я зроблю її так, що там буде воно більш дурніше, ніж в мультику все зображено. А як ти самі дурні фрагменти. Часто посміхаєшся? Ти таки на позитиві, да? Да. Да, ну, якщо вічно грустити, воно теж надійде. Якщо забитися в себе, можна так і... Ну, як сказати? Ну. Жизнь, да, покидала немножко вот это с тими Житомирами. Ну, так по всей Україні мене покидала, чесно. Яким чином ти друкуєш? Яким чином ти з комп'ютером вправляєшся? Да я з дитинства цим займаюся. І сказати, що важко, ні, тому що я звик вже. Воно як за роки воно все ж... Як кажуть, я не знаю, як я так портрети почав малювати. Я думав, що я ніколи краще свого вчителя не буду малювати, чесно. Я скільки вчився, він ще й критикував мене постійно. Угу. Направляв якось, може, на найкраще, щоб я краще малював. Ну, і направив. І ось зараз результат його направлення. Скільки годин поспіль ти можеш малювати? Я малюю до перекуру, я малюю по години 2-3. А взагалі за день, якщо говорити, от там. Це як день вже буде? Який день? Ну, буває, є такий... Може бути, що ти там по 6-8 годин. Є такі дні, що я й цілий день сиджу. І до самої ночі, ото над одним портретом чи картиною. А є такі, що просто воно і тяне. Чуть-чуть підмалював, потім відірвався, потім опять підмалював, відірвався. Отак якось проходять. Угу, я зрозумів. Тобто це може бути там і по 5, по 6, по 8 годин, да? Ти не так втомлюєшся? Цей вопрос задають мені усі. Усі, чи я втомлююся. Ні? Взагалі ні. Да. Тобі подобається ремонт? Ти бачиш, як будинок починає по-новому, новим бути? Так, так. Звісно, мені подобається ремонт.
Обоє сам як, набирав? Так, як дівчата поклеїли. Мені подобається, це була їхня більш задумка. Як вони тут бачать все, да? Так, це би була більш дівчат задумка. І я з цією думкою був згоден, тому що... Він почав сам заробляти. Після Антона Гури і село Губа почали скидати йому кошти на карточку. Mm-hmm. Почали приходити два телефони, я лічно забирала. Тепер канцтовари, усе. Тобто після Антона він приїжджає, каже, буду плов варити. Хопа, посилка із приправами приходить. Mm-hmm. Ну, то є отак. Можна сказати, що він ожив. От зовсім, зовсім змінився. У нього прямо стимул появився в житті. Ну, він бачить, що, що зовсім все по-другому. Ви приходите, ви як до нього приходите в гості, що він постійно? Він постійно малює, чи він щось бігає тут? Я бігає, не знаю, чи готує. Малює. Він постійно. От живчик. Енерджайзер. Так, да, він ніколи. Він каже, я не сплю. Він по два, по три, по чотири часа може спати. Але грошей, я так розумію, не було б купувати. Так, я жив у селі ж у Кошманівці. І там мені там балотувався один депутат якраз. Лотоус, Віктор Лотоус, виходить. І я його намалював. Він тебе попросив. Намалюй мене. Ні, ні, він мене не просив. Це я чисто вже від себе його намалював, тому що він балотувався. Він мені подарував 100 тисяч на карточку скинув. Йому сподобалося, як ти намалював. І купив тоді ноутбук мені. Тоді. Потім десь через півроку, поки шукали, який будинок з п'яти варіантів буде, і знайшли оцей будинок в Михайлівці. Ти як його побачив, ти зразу зрозумів, що це твій? Ні, зразу не розумів, чесно. Рисую я завжди уверен. Тобто у мене нету такого, що я переживаю там или що. У мене є тільки моя уверенность в рисуванні і все. Я знаю, що я його нарисую. По-любому. Ну ми ж всі теж люди. Ну як? Який би чоловік не родився? Він чоловік, він родився, він вже.